Я народився 16 липня в 1933 році. Тобто в той день, коли Україна проголосила свій суверенітет. Але це було пізніше. В мене дідо був медик ще в 19 столітті, в мене батько був медик, мої діти, обі доньки медики і дві внучки медики. Та розумієте, вже 5 поколінь медиків. Юрко, вітаю. Я сів в 48-му році в березні місті, якраз мені сповнилось 15 років тоді. Ну і просидів я багато. Ну, чи не багато, не знаю, як судити. 31 рік в ув'язненні. Ну і ще 5 років на засланні. За зв'язок з підпіллям КОУН УПА було написано. А практично то, що я син головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Підбігає. О, як маєте, ще вітаю. Юрко. Де Юрій? То Юрій? Юрко, так. Так. Як маємо? Дякую. Кажуть, аби не гірше. Аби не гірше. Ласка, Бори. А Борис? Є. Зараз вітаю. Як маємо. Я 46 років свого життя, і до тих формативних років був на Заході. Але я хотів би і до деякої міри можу себе вважати людиною Сходу. Пам'ятаєте, як ми, така була забава, що один сідав на другого, і ми стягали. І то особливо, як ви там вже були коло того парку Стрийського. Так, так, там, де польське, там, де тепер де польське посольство тепер. Так, так, так. Десь там ми були, так. Та там то особливо ми там практикували. Так, то трошки було дурне. Так, ми там подвір'я вели. Тягнули один другого. От ми не відчували, що ми різні, ми тоді були одинакові всі. І ми просто не знали наших фамілійних історій. Так. Поняття не мали. Там, що хтось був вже без батька, в когось батько був в підпіллі, в когось був вдома, але не впливало, то ну, ми б так були єдиною такою громадою ще дітлахів, по суті. Якщо я згадую ті часи, і ту гімназію, то була така парадоксальна ситуація кадрова. Німці зліквідували вищі навчальні заклади в Галичині і у Львові, зокрема. Значить, з'явилася ціла
плеяда видатних професорів університету, котрі не мали роботи і котрі поставили вчити тих малишів. Ну, ми були в першій гімназії, це і відповідає теперішньому п'ятому класу. Та ще в тих часах пустила та програма, за якою ми йшли, та ще була та стара австрійська програма. Багато латини, багато греки, з тих часів було. А ті найстарші, що ми класу, то вже філософію трошки що нюхали. То була така система, то була солідна система. Так. Але, значить, до речі, ті потім, які позакінчували гімназію, ту стару, вони потім за совєтів цінилися. Бо взагалі вважалося, що людина, яка закінчує гімназію, це вже є інтелігент. Так. Це ж не те, що тепер є середня школа, де є загальна і всі. О, дякую. Чекайте, щось тут вже є. Чай. Тільки він гарячий. Та треба почекати, здається. І що тут є? Тож починаємо знову, так? Так? Дуже мушу сказати, що мені дуже борщ смакував. І також вареники. Дуже сердечно дякую. Варто було приїхати. Прошу. Ваше блаженство, хочу запитати вас про таке. Як нам, монахиням, у сучасному світі стриміти до святості? В одній книзі прочитала: «Драбина, якою святі досягли святості для іншого, непридатна». Як знайти свою драбину? Піднесення до Господа Бога – то так, як іти по драбині, крок за кроком. Ну, я не знаю, я думаю, що кожен має свою драбину. То нема що. Святі мали щось іншого, а ті нібито не святі, не мають нічого, ні. Чорнобиля скільки кілометрів? Ще десь приблизно 20. Приблизно 20, а 30-кілометрова зона? Часто мені снився, що я в якійсь тюрмі, і я не знаю, що це за тюрма. І там такі умови, що я не... або що навіть сидіти не можна, а лежиш такі якісь, як ямі, що десь там воно, отвір таке світло. І де ти? І не знаєш, що за тюрма. Як ти сюди, як тебе привезли, як ти сюди приїхав? І ще друге, а скільки мені лише лишилось? От мене сюди привезли, то мене десь судили. Коли ж мене судили, скільки мені дали? Знову. Тобто знову я 4 рази суджений. От так себе і почуваю, як спутаний кінь. Бачили, як спутаний коні? Ні? Я хочу ще написати такий якийсь очерк про снехірургію. Ви це не писаєте, мені не покасниться. І не рідко, що я стою в операційній. Операційна сестра пішла, інструменти лежать. Мені треба, щоб ви потримали рану, щоб я там зупинив кров. Дивіться, асистента нема, асистент пішов. Я не знаю, як це все скінчити. Я так, ну, іншими словами, пробуджуюся в холодному поту. Господи Боже, яке то щастя, що це лише сон. Ми кілька багато років тому взад, малі хлопці,
А якраз 70 років, як ми розстались. 70 років. Так, бо десь оці от червневі дні. Так, так, так. 44-го року 40, ми так. Кінчали, ну, нам я... видали свідоцтво про закінчення. Я трошки скорше поїхав. Ну, але десь то, хтось тоді... Ти часи потрошки було, так. Бо я ще виїхав перед Великоднем. Я вже не дістав то. А... Я вже не дістав. Я виїхав в квітні, ми виїхав. А я, значить, вчився до кінця року, до червня, і от дістав то свідоцтво, бо... Але що так, що наші дороги так розійдуться, я думаю, що годі було передбачити. Безумно. Розійшлися кардинали. Любомир через Австрію в Америку. Борис через Австрію назад до Львова. А я без Австрії... Так, на Байкал. Ви знаєте, то Гузара переслужує Божу і також так одягають. Тільки там то має символічне значення, а в нас воно має конкретне значення. Салфетки, я бачу, куди кольчик подавається. Трошечки вас запече. Ви собі співаєте чи що ви розказуєте? Я співаю. Добре, добре, добре. Круг пішов. Що, що пішло? Круг. Ну, чекайте, ні, це не кров. Вашу збили? Це не кров, це не вокаїн. Це не вокаїн, посипаємо. Так. Так. Господь Бог не карає раком нікого. Господь має інші способи покарання. Відносно покарання і пекла. Я мав великі дискусії з нашим попередником Гузара, був Стернюк, митрополит. Він багато років провів в тюрмах. І я йому сказав свою візію пекла. З моєї точки зору, ясно, що це не буде котел, в якому ми будемо там варитися, смола і так далі. І так далі. Це примітивно. Я кажу, я собі представляю таке, коли дійсно цей інтелект, як я називаю, душі воскреснуть, і, наприклад, я буду показаний своїм дітям, своїм внукам, своїй дружині, своїм друзям всі ті негативні сторони, які вони про мене думають, що я дуже добрий, а їм стане ясно, покажу. І коли старий хто послухав, каже, ні, то такого точно не буде, то дуже жорстоко, Господь на то не піде. Можете. Все? Все. Все, дуже дякую. Вам дуже дякую. Дякую всім. Дуже дякую. Дякую. Пекло. Ну, щось таке, як радянська влада. А собі можна щось представити гірше. А от дивіться, гірше собі представити не можна. В всякому випадку, мені здається, фантазія людська. Ну, недостатньо, щоб щось представити. Знаєте, один пастор сказав німецький, що багато дехто обіцяв людям рай на землі. Але, каже, нікому з них не вдалося його побудувати. Але за це пекло створив у нього один. Для мене це є найтрудніша правда віри. Я собі не можу якось, знаєте, думаючи про небо, про Бога як отця, того доброго татуня. Я собі не можу уявити, як може людина бути, людина чи ті дияволи бути покараними, так би сказати, на вічність. Щиро кажу,
Для мене це є трудністю. Я, так, як я собі на це відповідаю? Я кажу, я абсолютно не розумію. Але принимаю, що то, якщо Ісус Христос так говорив, що так, видно, має бути. Блаженніший колись мені казав, ми так в Києві розмовляли, пам'ятаєш, ти казав, що ти то все пиши. Я, можливо, дійсно якусь буду мати час, але то є дуже складна річ. Я, тому що спогади треба писати абсолютно чесно. А якщо будеш писати абсолютно чесно, я завжди боюся, щоб комусь не зробити кривди. Щодо того останнього, що ти сказав, Борисе, я прийшов до моєї тітки. А моя тітка мала 100 літ, Ірина Гузар, і кажу, а вона якраз видала свою, свою автобіографію. І я кажу, тітко, я маю проблему. Я хотів би писати про своє життя, але багато я знаю речей, які комусь не принесуть слави. Так, правильно. Бо то дуже-дуже делікатна справа, бо то лишає ще на папері. А вона каже, я тобі скажу, що я зробила. Я не пишу про людей. Я собі так, що мені Бог подарував в житті? І що я з тим зробила? Одним словом, вона, так би сказати, виключила інших людей. От в тому-то річ, якби ми жили як Робінзон Крузо, тоді можна писати про себе і виключно про себе, і про своїх звірят також. Я з вашого дозволу закурю. Прошу? Закурю з вашого дозволу, бо так, тут то, не приміщення. Тоді то не мене, то його треба питати за дозвіл курення. То вже пізно. Після 80 років вже робіть собі, що хочете. Кує Боже, захочете, нас до себе забере. In vocem deprecationis mie, sin impetatis observabilis Domine. Domine Christus inibit via puti propitiationis, et propter ligem tuam sustinuite, Domine. Sustinuit anima mia in verbo eius. Speravit anima mia et amico, artus studiae latina nos crea per te. Стояти на рідній землі. І то треба пережити, щоб це зрозуміти. Я перший раз то ще був Радянський Союз, 90-й рік. Я приїхав як турист поїздом з Риму в Чопі. То там вночі 3-4 години ми стояли, там підносили вагони, зміняли рейки. Коли я збудився, вже було десь коло 7-ї години, і раптом поїзд зупиняється. Дивлюся, Славшко. А то, власне, зі Славочка, що це наша подорож в чужину почалася. Коли я усвідомив, що то є Славочко, мені сльози стали в очах. Якщо я веду групу, то я рішаю. Крім того, альпініст вірить товаришу. Я йду з ним зв'язаний на одному шнурку. Якщо мені суджено загинути, якщо я не можу вас втримати,
Ми гинемо обоє. В горах можна було вести абсолютно вільну розмову. Нас вважалося, що вище снігової лінії стукачество не існує. Але в кожному разі я зі стукачеством в альпінських горах не зустрівався. Це була така внутрішня еміграція. Ми 2 місяці на рік жили в субітному інтелектуальному товаристві. Прийняття рішення, порядність і вірність – це є альпіністські речі. Ну, а вже з того йшла політика. А що я можу робити інакше? Мій дідо був довіреною особою у Івана Франка, Білинський. Мій батько загинув в стінках НКВД. А що я можу робити? А в людей, між іншим, залишається ще і питання страху. То папа сказав, не бійтеся, так? Не бійтеся, папа Іван Павло, що так. Не бійтеся. Та почав тими словами почав свою ту інавгураційну проповідь. Не бійтеся. По-перше, я думаю, що і в Юрка, і в мене було однаково, що ми існували сімейне виховання, і ми знали, що є правда і що є неправда. От я мав достатньо доказів того, що вони зробили з моїм батьком, щоб розуміти, де є правда і де є неправда. Я, між іншим, то, що виховували, там вчили, то я собі так думаю, ви собі то говоріть, а я знаю, що то не так. Я знаю по собою. Я міг би дуже багато розказувати, але це не та тема і не то, наприклад, мої нічні розмови на Дзержинського і так далі. Це є трошки інакшому аспекті, як з Юрка, тому що в мене був інакший статус. У мене був статус, допустимо, професора, але мене кликали супроти висказувань чи яких там моїх колегів і так далі. То складна історія. Треба було також вміти. Бо не можна було сказати, що, знаєте, що пішли ви туди, і я з вами не хочу говорити. Треба було викручуватися. Це є парадоксально. Що ти, Борисе, як тебе там викликали, ти мусив викручуватися. Так. Ти собі не міг дозволити сказати, та йдіть ви до чортової матері. А я собі міг дозволити. А я один раз зірвався. Йому стукнув і кажу, слухайте, я є альпініст, і я привик ризикувати своїм життям. Я є хірург. Я привик ризикувати життям інших. І ви що, ви думаєте, що ви мене настрашите, то вас не вийде. І що ти думаєш, після того дав мені спокій? Так. Сходячи ці дороги, і далі йти тоді я зорієнтуюсь, так, щоб цвинтар був справа від мене. Тут же в Чорнобилі цвинтар скрізь. Скрізь? Ну так. А старий не знаєте де? Ну це самий старий. Так, це сам, ну то от той він є, той самий старий. Це самий старий. Ми тут такі пани, що самосьолами нас називають. Проходьте. Дякую. Проходьте, Юрій. Ви з якого року? Я 33-го, а ви? Я з 37-го. О, то ви 4 роки. Так, да, у нас трошки є різниця. От. А я навчався із 45-го року в цій нашій школі і займався в одному класі з хлопцями з дідома. Ага. Там був такий Ваня Петинок, Коля Худяков. От те місце, де був колись дідом. Угу. От, оце о. Ну, зараз так заросло, що, тут, по-перше, там нічого й немає. А от. Сам будинок вже немає? Нема. От, а це таке діло. Тут був
після аварії і учебний центр. Mm-hmm. От, ви, ну що там, кого вони там готували? Все. Все. Бачите, як? Да. Пішли потихеньку, щоб тільки в воду. Йдемте сюди, перейдемо. Це учительська була. От. Все. Зверху хіб-кабінет. Сюди там був. О, тут вже заросло. Я ж тут дома й сам не був. Ну, до входу доберемося, може, як-небудь. Так, да, доберемося. Довжні добратися. Пішли. Прямо вже, оце прямо двері, які на двор виходили. На подвір'я шкільне. Тихенько, щоб тут вже все позаростало. О, а це вже вход, ну він забитий. Ой. Отут двір був здоровий, тут зарядку робили всі школьники. От. Ну, много людей в цій школі отучилось. Страна вийшла множество. Хороших людей, хороших. Що там говорити? В 45-му році я був тут, у дитячому будинку, в Чорнобилі. Але все знаєте, коли я почув про Чорнобильську аварію, то в мене десь так серце трохи стиснулося, бо я, власне, подумав про те, що я ж тут був, там же ж люди, знайомі люди, діти, з якими я вчився в школі, з яким був у дитячому будинку, і собі подумав, а де вони, а що з ними. Приємно пройтися по тій землі, по якій ходив в дитинстві. Але в той же самий час знаєш, що це місто, ну, містечко колись не говорив. А сьогодні пустота. Не чути нікого і нічого, все позаростало. Школа, в котрій вчився, є порожня. Там, де той дитячий будинок, в якому я був, його вже й нема. І людей нема. І нічого нема. Пусте. Десь приїде авто по дорозі, десь почуєш людський голос, так, якийсь, десь пес загавкає. І все. Дуже нас мало повернулося. А я повернувся, але я є в Україні чужий. Чи для мене там цілком інакший світ? Я до сьогодні, я не почуваюся направду, так би сказати, цілковито вдома. Я є чужинець, такий ніби український чужинець. Ти маєш в Україні надзвичайно високий авторитет. То є такий авторитет. Я говорю про таке, сказати, особисте людське відношення. Знаєш, особисте. Таке, от як ми собі, знаєш, говоримо тут. Я не маю з ким інакше поговорити, так як з вами. Наші переживання є такі інакші. Зовсім інакші. І то я розумію. Ми зустрілися вперше. Я був, ходив на Свято-Юрську гору, коли ставили Матір Божу. І я почув перші ті самі слова, що й сьогодні.
що я тут чужий. До речі, я тоді не знав, що ми однокласники. А я вже не бачив, може, якби я бачив, то візуально щось би, а тут ну, специфіка. І я почув ці слова. Тут для мене все чуже. І тому мені було ото цікаво почути, бо то вже стільки років пройшло, і воно так і залишається. Я піду, коли прийде мій час, і нема, а моя родина, вони там собі гарно живуть, о, тепер вже вродився, я вже тепер є, класифікую як прадід, вже вродився правнук. Там в одної, котрої ж там... Я маю вже 4 правнуків. Ну, тут чихом старий. А я тільки, я щойно увійшов в ту, так би сказати, в ту категорію. Прадідівську. Прадідів. Я згадую, що... Ну, то всіх тих дітей згадую, з якими був школу ту. Згадую, знаєте, нашу директрису, була вона як директор, ну, по-своєму, директор строга, бо інакше не може бути, бо з такої стільки дітвори, але по-доброму строга. А я приїхав сюди, точніше, мене привезли, практично насильно, бо ж забрали від мами, і сюди привезли. Я час до часу так бунтував. І якось вже під вечір, вже нікого, крім вихователів тих чергових, нікого не було, я щось там збунтувався. Всі виховательки поскаржилися на мене, вона мене відкликала на бік до себе. В кабінет, так каже. Вона мене зрозуміла, каже, Юрко, а хіба я, хіба ми винні, що ти тут? І ви знаєте, вона мене тим, що вона так, власне, так і так сказала, не сварила нічого, ці слова, знаєте, мене зворушили. Я так плакати не любив і не плакав, а тут в мене сльози виступили. Трошки більше. То що, накриває? Ну, поки йде підготовка. Дякую. Що в мене лікувався прокурор по особим порученням, який в 37-му році виконував ту функцію. Ви собі представляєте, що це за людина в Радянському Союзі, 37-й рік, і прокурор по особим порученням. І він знав, що він вмирає. І він був атеїстом. І він мене зустрічав, завжди він хрестився величезним хрестом і згадував Господа Бога, Матір Божу, Ісуса. І він не вмів молитися, а він їх закликав, тому що він боявся. Він боявся от того, що він подумав, а що, якщо? Я навіть не знаю, хто міг би про людську психологію написати більше, чи я як лікар, чи Любомир як священник. Тому що йому в кінці кінців на сповіді, ну, не старається говорити, напевно, там щось цікавого є. А я трапляюся з людьми, ну, в таких дуже критичних ситуаціях. Я бачу значення ступеню віри. Я знаю їхнє відношення. Взагалі, порядні люди зустрічають смерть легше, ніж люди непорядні. Це і безумовно. Люди, котрі мають сумління нечисте, ой, в них, мабуть, це пекло наступає не після смерті, а наступає ще до смерті.
патріарх Йосиф мене післав на один рік, такий перший рік новіціату, до Німеччини, до учів бенедиктинів. Я приїхав до Метен і там почав свою, так сказати, монашу ту школу. Там був дуже гарний дух спільноти. Хоча я був чужинець, але вони мене прийняли як брата. Алілуя! Життя, існування монастиря є скероване на молитву. Засада є така: 8 годин молитви, 8 годин праці, 8 годин відпочинку. Це такий загальний принцип. Ми почали говорити навіть з наших часів тих гімназійних. Боже милі, знаєте, що все ж таки ми дожили, так. Про що ми тоді тільки могли мріяти. Так. Знаєте, бо для нас Україна то була мрія. Тільки мрія. Далека мрія, якась така мисля. Ми більше знали про там, що нам батьки оповідали, як то вони боролися, визвольні змагання і так далі. Ну, пізніше були ті часи того ОУН і так далі, чи де є. А крім того, бачите, ОУН, але крім того, було ще також дуже важливий елемент. Крім того, що так скажу, політичного, був кооперативний рух. Так, була просвіта. Так. І за тим стояло духовенство. Знаєте, цікаво, яка була в родинах священичих. Візьміть основних керівників, провідників ОУНу і подивіться, чи є то діти. Там є величезний процент дітей священників. Ну так. Твій батько приїздив до отця нашого Антонія на Юрівці. З ним там бував, в нього сповідався. То була людина віруюча. Сам отець Антоній мені то оповідав. Я не говорю з третьої руки. Я до Бога кажу: Отче наш. Один, два, три. Ви знаєте, колись мені мама казала: «О, Юрку, за що ти, за чиї гріхи ти так спокутуєш?» Я зрозумів, що вона має на увазі, але може бути. І мене декілька разів викликали в КГБ, але мені перед тим снився батько. Я свого батька розумію, і навіть якщо я несу покуту і за його гріхи, то я не проклинаю його, щось не ставлю йому це в вину. Чому? Ну чому мені батько з'явився вночі? Я собі це не можу представляти. Я все ж таки як лікар, я в великій степені матеріаліст, я в Бога вірю, але я маю, кожна людина, я вам сказав, має свою версію релігії, Бога. Слово, яке Ісус Христос уживав, арамейське «Авва», то є таке слово, яким дитина звертається до батька. Він був глибоко віруючий людиною. І він розумів, що він стріляв і давав наказ іншим стріляти. Як би то не були якісь людські екзистенції. Хто б не там не був. Дев'я. Дитина не каже: «Батьку, отче, татуню, тату». І навіть якщо я несу
покуту і за його гріхи. Я його поважаю ще більше, тому що він взяв на себе відповідальність. Деся. І навіть я казав жінці, слухай, мені тато снився. Я буду мати якісь з тими НКВД-стами справи. І це мені допомагало. Кожна людина для мене є брат чи сестра. Бо ми маємо всі одного татуня. От в чому також моя віра. Кажуть, ну, ми є постгеноцидна нація. Але кажуть, що щоб люди позбулися того, знаєте, синдрому геноцидного, що потрібно 4 покоління. Якщо порахувати, то тепер виходить на авансцену нашого життя, власне, 4 покоління. Ті, які знали, зазнали, той голодомор і такий. Ми якраз всі народилися 33-го. Ну, ми 33-го, але... вже діти і внуки, вже внуки дорослі, і вони тепер. Ну ми то 33-му, ну ми то не зазнала Галичина, але на Дніпрянщина зазнала, і там вже 4-те покоління. Це перше. Друге, хоч не хочеш, але відмирає совок. То є чисто природний. Що прошу? Совок. Совок. Ну, совєтська люди, гомо совєтикус. Відмирає з часом. Можливо, це також є в деякій мірі рука Всевишнього. Я думаю, що зараз народжується справжня українська європейська нація. І що нам треба було через те чистилище перейти. Моя мрія в житті – бути людиною. Але я так не є 100% певний, що це значить бути людиною. Я собі так уявляю, така постать, особа, як митрополит Шептички, то була людина. Радити я від старинної історії, той, що ходив по базарі зі свічкою в день.
сонце швидре, а він зі швидкою чи з лампадкою ходить. І що ти шукаєш? Шукаю людини. На світі дуже мало людей. Я думаю, і моя, так би сказати, мрія, навіть моя молитва, щиро вам скажу, щоб я був людиною, доброю, нормальною людиною. Я хочу сказати, що дійсно от в тюрмі ми співали таку пісню. Снилось мені, що я на волі, і Україна вже вільна, що місто Київ вже столиця, і провалилася Москва. А я збудився і дивлюся, що я ще далі у тюрмі, і сам не знаю, чи дождуся того, що снилося мені. Але Бог дав нам... Що здійснилося? Бог дав нам дожити до того. По-перше, то, що здійснилося, але й дожити до цього, бо багато про то мріяли і не на жаль, дійшли, так. Не дійшли. То Божа, Божий дар. Божа благодать, так. Ну то що? Дякую. Чекаємо дальшого розвитку. Ще мусимо працювати далі. Мусимо. Не можемо, ми ще не можемо сісти на лаврах. Ні, ясно. Мусимо працювати. Добре, гарно. Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. Я хочу попрощатися. Вийшов Любомира. Та десь знову побачимося. Та побачимось, так, ну але. Я коли думав... Бог дозволить. Так, ну, не можна, ні, дай Боже. Стоп, Любко, я скажу так. Прошу. Я цілую в руку не свого шкільного товариша, а твій сам. Поваги до саме. Ти дуже файний чоловік. Не треба. Що найкращого? Борис, де ти? Я є тут. О, прошу. Дай Боже, дай Бог благословить.